Про що мріє сучасна 40-річна жінка, що живе у місті? Хто про гарне вбрання, хто про відпочинок в екзотичній країні, а хто й про кохання. А от мрії 42-річної хмельничанки Віри Олійник досить прості. Аби скоріше потеплішало і її нарешті змогли вивести на вулицю, щоб мама не хворіла, щоб у неї самої нічого не боліло. А ще про памперси, без яких вона в прямому розумінні жити не може. Народилася вона 3 грудня 1973 року. Народилася вона недоношена. Вага її була 1,750 кг. Коли вона похудала, вона була всього лише 700 грам. А чого так похудала? Ну, вона похудала, тому що в зв'язку з тим, що молока в мене не було, і її вскармлювали іскусственним питанням. Ну, слава Богу, за 2 місяці вона набрала 2 кілограми. З 2 кілограмами виписали мене додому, вже з нею додому. Ну, чоловік був щасливий, бо родилася дочка. До 11 місяців вона розвивалася ніби хорошо, і головку тримала, і сидіти бралася, і ходити бралася в кругу. Так уже вона за диван чіплялася і вже набирала, щоб ходити. І на горшочок сама сідала, таке було. Було лише 11 місяців, і вона захворіла. Захворіла, в неї були отіт в вушках. Ну, у нас була інтерна на цьому, на участку в то время. І сказали, що треба срочно лягати в лікарню. І ми попали в лікарню. В лікарні якийсь був інфекційний такий цей от. І вона вцепила ту інфекцію. Вночі привезли чоловіка і зробили пряме переливання крові її. Вашого чоловіка? Так. Да. Ну, її батька привезли і зробили пряме переливання крові. З того вона почала, ну, вже ніби виздоровіла, виписали додому, але коли ми пішли вже до, сказали нам піти до невропатолога на цей, на перевірку. Ми прийшли, вона нам оголосила тяжкий дуже діагноз. Який? Дитячий церебральний параліч з площаді плігія. Ну, ми вирішили, почали ми лікувати. Лікували і масажі, і всі і уколи, і таблетки. Ну, що нам приписували, ми лікувалися. Лікувалися в Київському науково-дослідному інституті були теж. Об'їздила я з нею всі, ну, хто де казав. Говорили, що в Молдавії та бабушка хорошо лічить. Я їздила з нею. Говорили в Болгарії за Вангу. Я їздила з нею. Говорили в Білорусі. Я їздила з нею. А що вам Ванга сказала? Ванга сказала зразу, що вона ходити не буде. Вона сказала, що в неї поражений центральний нерв. І ходити вона не буде. Вона мені так і сказала: жіночко, не їсте, не тратьтеся. Купляйте їй вітаміни, купляйте їй все, тому що в неї важка форма. Ну все, ми ще після Ванги ми переїхали в Київський науково-дослідний інститут педіатрії, акушерства і гінекології. І на тому ми, ну там теж нам сказала професор, що каже, що вона теж ходити не буде. Ми ще попали туди, і вона теж підхватила, бо вона у нас була така домашня, що нікуди ми її не це. От вона там теж дуже сильно захворіла, і вони нас зі скоростю звука звідти і виписали додому. Приїхали ми додому, і тут були весь час на лікуванні у невропатолога. І так і зараз ми стоїмо у невропатолога на цьому, на учоті. Дуже-дуже таблетки. Постоянно лікарство. Більше без лікарства ми ні туди і не сюди. Вона не буде, тому що треба таблетки пити, сон може бути поганий, настроєння може бути погане. В общем, ну, так як хвора дитина. Було їй рік і 2 місяці, помер батько її. І тут
У нас, звісно, почалися трошки і труднощі, і перешкоди, і що хочеш було. Тому що батько десь упав, молодий, звісно, 21 рік йому було. Він упав, і в нього вийшла лівостороння діафрагмальна грижа з частичним ущемленням кишечника і желудка. Ну, попав він так в лікарню, поки взнавали, що, так він і в лікарні помер. Хоронили ми його теж 2 лютого 75-го року. І після того ми вже лишилися самі. Так прийшлося, що виховувала сама і на роботу ходила, і кидала її саму. І кидала, і няньку наймала, і дівчат брала таких, що сиділи з нею. Ну, були переваги, ну, і ще можна сказати, ще було не так, вона менша була. Можна підняти, можна все. А зараз, звісно, труднощі дуже тяжкі, тому що рост, вес і хвороба. Ми жили на частній квартирі з чоловіком, коли чоловік помер, нам дали в бараку кімнату. Важко тому? Було важко, тому що теж було, ні води не було, нічого. Газ був, а води не було. Треба було воду носити здалека, з вулиці. І теж сірки було багато. Ну, ж маленькі, тут самі знаєте, як маленькі діти. А двоє дітей маленьких було, старша і вона. Це були ці проблеми. Ті травсадів постирати, цю теж треба помити, прибрати. Так ми проживали до 83-го року. В 83-му році, в жовтні місяці, ми отримали оцю квартиру. І так ми вже в цій квартирі живемо 34 роки. Жінка сама важко хвора, не працює правий шлуночок серця, гіпертонія 220 на 180, камені в жовчному міхурі, на нирках кисти. Видаляти їх не можна, бо, за словами лікарів, серце не витримає. Вона вже років 8 періодично лікується в денному стаціонарі, бо лягти в лікарню немає можливості. У мене гіпертонія дуже, ну, велика скаче. І 220 на 180, і 180, і 150 на 100, на 110, на 120, ну, як коли. В жовчному в мене камні. В серце теж болить. Я тільки живу на одному шлуночку. У мене не працює правий шлуночок. Я тільки на лівому шлуночку. Тому що правий не працює. І ви з серцем, може, і в лікарню лягли, але ж вам не було? Ніяк я вхожу, якщо то вже як притисне дуже, то я йду в денний стаціонар, там прокапаюся, про це. От, бо ж не покинеш, а на кого покинеш? Треба ж помити, треба підмити, треба посадити, треба нагодувати. Все ж треба зробити, це не вийдеш нікуди, ні на один день. Тож не нервуватися і не піднімати тяжкого, піднімати тільки 3 кілограми, а тут треба підняти 100. А як її вкладаєте спати? А так, скидаємо, отак ручку скидаємо звідси, перетягую її, сперва перетягую от голову, потім перетягую ноги, та й так ложу, як нема нікого вдома. А якщо, то ми, от зараз є внук в мене. Ну, внук дуже допомагає мені. Він і рано встає, і ложить, і в ванну носить, і з ванни витягує. Я ж її не підніму в ванни. Я її нічого не можу, щоб я взагалі її навіть, щоб підняти могла, то я її не підніму. Я от на двір теж ні пантуса немає, нічого немає. То обіщав манзі зробити, то обіщав Чернилевський зробити. Ні манзія, ні Чернилевського немає, ніхто не зробив. Так ми без пантуса, і це от. Ну тут небагато, 5 сходинок тих, ну звезти, я її ще завезу, бо я везу її на себе, а щоб завезти в хату, я її не завезу. Треба чекати, щоб хтось прийшов, щоб завіз до хати. То ви інколи на вулиці буваєте? На вулиці, ну зимою то ми не буваємо на вулиці, тільки буваємо, оце зараз, що починається, Віра? Літо. І хто, і куди ти йдеш? На вулицю. А коли ти саме йдеш на вулицю, розкажи. Коли листочки. Коли листочки на деревах
появляється, і з того дня вона на вулиці. З того дня вона на вулиці до зрілої осені. Вже навіть мороз може бути, а вона в мене ще плаче, я хочу на вулицю. І з вулиці до хати не забереш. А там хтось є такий, що вона спілкується? Ні, тут бабушки з нею сидять, дівчатка підбігають. Є такі, раніше було дуже в нас багато маленьких, ну, таких, що з нею гралися. Зараз вже їхали вчитися, пороз'їжджалися. І так вона, ну, все рівно підходять дівчатка до неї. Є такі, що не сміхаються. Котрі здорові, то можуть і насміхнутися, а котрі люди є, що розуміють, що це саме, що вона хвора дитина. І що навіть дорослі можуть насміхатися? Навіть і дорослі можуть насміхатися. Потім вивезеш у двір, то всі як на картину дивляться. От вона стоїть у дворі, там біля лавочки, всі йдуть і кожне вдивляється. Ну, ми вже привикли. Ми вже за 42 роки до всього привикли. Бувають случаї, от було теж так, що я везла в цьому, а не могла, ну, вона важка, не могла здержати її за ручки. Вкинула, я лічно сама кинула її з коляски, вона впала. Ой, то піднімали всіма сусідами тут, а сусідів такі, що стара бабушка одна, мужиків нема в нас ні в кого. Та й ми, ні, то прошу, от як нема десь внука, то прошу кого-небудь, що йде по дорозі, мужика, мужчини якого, щоб він завіз. Буває, що відказують, чи ніколи не було? Є такі, що подивиться, ти піде, а є такі, що поможуть. Та й таке, таке наше життя. У нас є маленький правнучок, який з нею дуже грається, і моя Леля, і все. І він не з'їсть конфетки, ну принесе її, віддасть, щоб у мене є віра. А друзі в тебе є? Є. Ну хто в тебе є, подружки? Люда, Аня. Це хворі так, дівчатка, такі, да? Самі хворі дівчатка, як вона. Вони з ними спілкуються, по телефону дзвонять одна одній. Вітають зі святами, вірші розказують. Поки порозказують вірші, вже треба стирати. От такі в нас проблеми. Проблеми, знаєш, такі, що дуже важко, дуже важко. Людей до 8 місяців, до півроку, бо зараз ще тим більше ті памперси пішли. Вже. А в мене вже 43 роки. Стираю, мию, убираю. Ну, що ж зробимо? Ми не винуваті, вона не чувствує. Якщо вдівати її в памперси, то на місяць треба 3 упаковки. Тому що кожен день треба дати на день, дати на ніч. А в упаковці скільки? 20 штук. А часом буває, що треба дати 3 і 4. То з памперсами у нас дуже велика проблема. А кожна упаковка, я ж кажу, 450-480 гривень упаковка. А без памперсів не обійтися. Пролежнів зараз немає, а було таке, що мокрі пелюшки, вага, нерухомість призвели до того, що у Віри на сідницях тіло випадало аж до кісток. Тож живуть обидві від пенсії до пенсії, бо отриманих грошей вистачає лише на квартплату, ліки та памперси для Віри. На день народження її питають, що ти, Віра, хочеш? Конфети хочеш? Що? Ні, памперси мені купіть, бо тому що скоро літо йде. Дайте мені памперсів. Скоро літо, я б хотіла вийти на двір, хоча б трошки світ побачити. Будь ласка, якщо ви можете, поможіть мені з памперсами, а то я закрита в 4 стінах. Ну, вона спокійна, вона як не рознервується, нічого, то вона спокійна, вона весела, вона собі може дозволяти, вона собі грається. А от такі в нас діла. Чого? Та в неї такі нерви, такі в неї ці от дверима стукне, то вона буде підскакувати. А вона може сама пити чай? В руках, да, тримає чашечку? Вона в одній тільки, в одній. Вона
Які ти тримаєш? Ці. Це і вона не робить нічого. Це, бачите? Бачите, яка гуля в неї виросла на тут. У нас нема такої. Та воно в неї як згинається, подивіться, як. Ну, то вона в неї згинається вон. Бачите? І теж дуже, як переміна погоди. Нам дуже дуже важко. Крутить, болить, все. Ноги в неї такі, як. Я бачу. Колодки, тому що то саме не циркулює кров. Так, як треба. Тобто, що вона сидить? Ні, коли й положиш, то теж трошки. Ну, вони не так трошки, як лежить вона, але ж все рівно вони такі. То в неї і хребет, напевно, скривлений. Так, да, в неї сколіоз великий, в неї все є. Тепер Галині Петрівні простіше. У неї є пральна машина, а раніше, коли ще батька інваліда війни першої групи обходила, доводилось прати руками. Доглядала його 10 років, бо чоловік був лежачий, окрім ампутованої ноги, мав рак простати. Тож о 4-й ранку вже була на ногах, мила, прала, перевдягала, бо ще треба було встигнути на роботу. Інвалід війни першої групи. Ну, ми довго, так, що було, що мама померла, а він, там він пересувався ще, поки був у молодості, на протезі ще ходив, бо він без ноги був і дуже тяжко хворий був. То він пересувався на протезі. Ну, піде в кінець города в селі, а тут згорить та їжа, і він не має, що, не має їсти, що, тому що воно згоріло, згорене ж не буде їсти. Ну, став трошки, як ми бачимо, він став трошки, як ніби худати це от. Не забрала я його до себе. Тож не ходив він, останнім часом не ходив, бо ну, зліг. Дуже важко було. Ну, ми колись приходила врачиха і каже, як вам маю привезти сім'ю? А я кажу, ну, я так удивилась, кажу, а чого до мене сім'ю маєте привезти? А вона каже, я хотіла би показати, як у вас виходить два таких тяжелих інваліда в квартирі, але у вас ніколи нічим не слышно. А то, говорить, одна бабушка лежить і в квартиру зайти невозможно. Ну, пройшло некоторе время, приводить вона тих людей. Ну, ми старалися, я старалася так, щоб помити, постирати, щоб воно чистесеньке було, наглажене, накрохмалене, лежало чистеньке, тому що я ще тоді працювала. Можуть прийти врачі, що мене може вдома не бути. Може було все. І він акуратно, ми ще робили операції простати, в нього трубка була вставлена, він собі теж акуратно в баночку, з баночки, в відерце, відерце накрите кришечкою, в відерце налята хлорка. І так ми боролися з цим всім. Важко, звісно, було дуже, бо було двоє лежачих. О, ну, батько помер, а з Вірою воюємо далі. Надіємося, що ще будемо довго, правда, Віра?